Миколаїв є в трійці, був там тиждень тому ще після Ізюма і Маріуполя по обстрілям ракетним. Більшість обстрілів і руйнувань завдані саме С-300 ракетами. С-300 – це пускова установка типу земля-повітря, яка працює на лазерному наведенні лучі по ракетам високоточними ПВО. Вони її змінили конструкцію для того, щоб вона могла бити по наземним цілям, тобто лазерного наведення нема, вони використовують координати, так чи інакше. І похибка в них там 150 метрів, тобто це не є високоточна зброя, і тому ми вважаємо, що це саме терор, бо такою зброєю бити по центру міста точно неможливо. Вони їх використовують, тому що вони завдають руйнувань. І при атаці на цивільну інфраструктуру, такі як інститути, лікарні, житлові будинки, вони саме руйнують будівлю таким чином, що її не можна відновити, її треба будувати заново.